Зродились ми великої години, спожеж війни і полум'я вогнів. Це учасник проєкту, актор облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Олександр Ящишин. Каже, ідея взяти участь у проєкті його зацікавила, і він виконує пісню «Зродились ми великої години» – марш нової української армії. Є дуже багато варіантів цієї пісні з дещо зміненими словами, але конкретно в мене саме ті слова, які я хотів би, які я хочу донести. Наразі Олександр Ящишин служить у територіальній обороні. Каже, за два тижні війна кардинально змінила його життя. В один момент все перевертається з ніг на голову і абсолютно змінюється. І коли ти починаєш працювати з людьми в військовій справі, воно зовсім не так, як в звичайному цивільному житті. Допомагають у підготовці запису пісні Олександру Ящишину оркестр театру імені Михайла Старицького та колеги по цеху. Ініціювала проєкт «Війна змінила» київська режисерка родом з Хмельницького Анна Мотика. Мені, як театральній режисерці, цікаво зібрати історії творчих людей, яких змінила війна, як саме змінилося їх життя до і після. І, напевно, найцікавішим – це прослідковувати історії тих самих акторів, режисерів, творчих людей, які зараз максимально допомагають нашій країні. Піар-директорка Київського театру драми і комедії на лівому березі Дніпра Ганна Бешкенадзе наразі у Хмельницькому перебуває разом із своєю родиною. Жінка каже, аби втілити проєкт у життя, тут на місці створили творчу команду, яка складається з кіно та театральних працівників. Ми працюємо наразі лише в Хмельницькому, і так сталося, що багато відомих наразі там блогерів, журналістів, людей культури, вони саме з Хмельницького, і ми з ними будемо робити інтерв'ю. Леся Нікітюк, Саша Педан, багато блогерів. Вони займаються тим, що вони купляють для оборони, для тероборони, для ЗСУ там бронежилети, якусь там одяг. Наша правда і перемога щиро засвітила. Стосовно ролика, який записується, каже. Ця пісня, вона більше для бойового духу наших захисників, щоб вони слухали, щоб ця пісня не лише там залишилась десь в інтернеті, щоб вона була в телефонах у хлопців, щоб вони могли слухати її, щоб вони розуміли, що тил, він також з армією. За словами Ганни Бешкенадзе, поки що проєкт в рамках Хмельницького, але ним організатори хочуть залучити творчих людей в різних інших куточках України, щоб вся Україна показала себе. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.